Любі мої друзі, ну що, ви готові до занять з акторської майстерності? Ану, покажіть мені, хто готовий. Ану, покажіть мені лайками. Друга година дня. Ви ще не прокинулися? Чи що, мої любі? Так, бачу, що готові. Ну що, мої любі друзі, в нас, як завжди, пані Оля запропонувала нам щось неймовірно цікаве. Ми не знаємо, що це буде, і ви не знаєте, що це буде, але пані Оля нам обов'язково розповість, і в неї маленький помічник, котрий також нам буде допомагати. Ну тож, пані Оля, прошу вас до нас на ефір. Залітайте. Так, всім привіт, народ. Так, як завжди, розпочинаємо наше заняття з невеличкої розминки. Тут погомонімо у нас в студії, у нас в Зумі. Як завжди, я вам презентую ось такі карточки. Бачите, я їх кожен раз міняю, щоб вам було цікавіше. Отже, добре, дякую, зайчику. Перед тим, як ми включимо вам мікрофончики, нагадаю про наші правила. Отже, я демонструю дві карточки. Ваше завдання – знайти два однакових предмети. Наприклад, тут у нас є дві кульки. Ось, ви називаєте, не треба піднімати ручку, одразу кажете «синя кулька». Я відкладаю і беру знову нову пару. Ваше завданнячка максимально швидко реагувати та знаходити. Право на уважність. Отже, включаємо всі собі мікрофончики. Зараз Даша вам включить. Плюс додатково дивимося. Якщо у вас не включені, значить це ви ще в себе маєте включити. Я так дивлюся, в нас тільки має Міша Войченко. А, все включено. Тоді приготувалися, демонструю перші дві карточки. Що тут у нас однакове? Ножниці. Можна сказати, один раз я починаю. От, не обов'язково декілька разів. Рухаємося далі. Що тут? Книжка, книжка, книга, книга. Але книги. Окей, наступна пара. Увага. Так, щоб не перекривати. Змія. Маленька змія, дітки. Змія. Молодці. Колесо. Слухайте, ну дивіться, насправді мені не 80 років. Колесо. Тому я розумію з одного разу, з першого разу. Я не глуха, я все розумію, мені можна сказати тільки один, ну, максимум два рази. Домовилися? Так, показую дві наступні карточки. Що тут одна? Жаба. Так, далі. Помада. Це маркер, але правильна відповідь. Так, окей, наступні карточки. Що тут у нас намальовано? Банка, зілля. Колба з яким зілля. Окей, добренько. Наступні дві карти. Пещера. Водяний будиночок, в якому, напевно, пінгвінчика або білі. Кімоси, боже мій. Так, окей, наступні дві карти. Малина. Останні п'ять пар. Пара номер один. Увага, що тут у нас? Роза. Троянда українською, правда ж? Троянда. Пара номер два. Що тут у нас намальовано? Стілець. Увага, що тут у нас намальовано? Черніка, черніка. Виноград. Там у нас пара номер чотири, якщо не помиляюся. Так, що тут у нас? Дракон. Остання пара. Пам-парам-пам-пам. Та-дам.
Замок! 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 Мікрофончики всім. Залишається у нас щось Вероничка, Лілічка, Альона хочуть нам сказати. Окей, дамо вам слово і переходимо до нашої артикуляційної розминки. Вероничка, включіть, будь ласка. Кажи, що ти хотіла запитати, спитати, сказати, кажи. Смотрите, у мене вже є новогодня шапочка і костюм я себе зробила. Чудесно, у нас теж, он, бачиш, віночок он висить новорічний, ми теж потрошку готуємось. Правильно, треба себе заряджати хорошим новорічним настроєм. Так, добренько. Ну що ж, давайте привітаємося з дівчинкою, яка стала на рік вже старішою. В неї, можливо, вже й навіть сива волосина з'явилася. Але будемо надіятися, що вона гарно відсвяткувала свій день народження. Привіт, Ліля! Я хотіла показати тебе така подарунок. Це тобі подарували на день народження? Ні, повітання з України. Ага. Попі. Супресно. Гельку штуку, вода та кропи. Нервішків заспокоює. Угу, я зрозуміла. Ну да. Попити. Коротше, тобі передали все, щоб заспокоювати свої нерви, Лілі. Я зрозуміла, ти вже доросла. Молодіці вже потрібно, певно. Так, окей, добренька, Лілічка, дякую тобі за презентацію подарунків. Альона, Альона, прошу, вам мікрофончик. Альона. У мене два. Я хотіла сказати, мене звуть не Альона, і у мене дуже недавно випали два зуба. Уже один росте. А скажи, будь ласка, як тебе звати? Це секретна інформація, чи все ж таки ти нам озвучиш своє ім'я? Я ж сказала, Каміла мене звуть. Ні, я дивись, коли ось так розмовляти, то взагалі не дуже все зрозуміло, тому що ми все з'їдаємо. Кому, коли ми спілкуємося, звичайно, треба ручки прибирати і чітко вимовляти всі звуки. Тоді я почую. Зрозуміла, Камілочка? Дякую, що повторила. Дуже приємно. Тепер там, де би мають на місці твоїх молочних вирости красиві, вже дорослі зубки, і вже скоро-скоро в тебе буде голівудська посмішка. Окей, Камілочка. Так, вітаємо. Філіпчику, будь ласка, обережно. Так, далі. Давайте зробимо з вами артикуляційну розминку і потім перейдемо до наступних ручок, бо ми так з вами можемо багато-багато говорити. Отже, робимо артикуляційну розминку. Широко відкриваємо ротик 10 разів. Поїхали. Раз. Зубки закриті, тільки губки. Раз, два, три, чотири. Анютка, прибирай ручку. Ось так в тебе взагалі все навпаки закрите. Анна, да, прибрали руку. Гарно сіли, рівнесенько, ось як я. Ручки поклали на стіл, на колінці. І працюють тільки губки. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодчинки, тепер обережно прикусили нижню губу. І рухається тільки верхня. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодчинки, поміняли, тепер прикусили верхню губу. І рухається тільки нижня. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Умнічки. Як ми розслабляємо губки, ми вмикаємо мотор мотоцикла. Лілічка теж ручки прибрала від обличчя. Молодці. Рухаємося далі. Тепер губки скрутили в трубочку. Ось тако кочечко має не швити або рибко, як вам буде зручно. І ця трубочка рухається вгору, вниз, вправо, вліво. Поїхали. Молодчинки, одразу зробили кругові. І в іншу сторону.
Я. Знову розслабляємо губки. І тепер об'єднуємо наші дві вправи. Широка трубочка. Широка трубочка. Поїхали, робимо 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. Розслабили губки. Переходимо до язичка. Язичком з вами зараз ганяємо повітрячко. Отак. Далі язичком робимо нам окольчики в щічку. Поїхали. Два рази. Як розслабляється язичок, він робить ось таку історію. Далі, широко відкрили ротик. І язичком робимо маятник. Ромчику, працюємо, я ж за вами слідкую. Є, супер. Тепер язичком дістаємо носика підборіддя. Носик підборіддя. Умнічки, розслабили язичок. Наступна вправа називається парусник. Що ми з вами робимо? Ми язичком приклеїмося до зубчиків. Нижній. Все, кінчик приклеївся. А сам язичок вилазить і надуває парус. Виходить така вправа. І назад. О, Тимурчик молодець, Софійка Мілана молодець, Іруся молодець, Міша не бач... Міша приклей, о, молодець Ольга, Фощан, молодець Анюта, умнічка Ромчик. Ромчик, кінчиком треба приклеїтися. Весь час за зубчиками. Рагнар, дивлюся. Да, супер, умнічка, молодець. Каміла, не можу побачити. Так, Дашуля молодець, Сашуня умнічка. Да, і давайте ще 5 разів зі мною. Я, умнічки, розслабила язичок. І остання наша вправа називається дискотека м'язів. Що ми з вами робимо? Як адміністратору ви вмієте танцювати? Ще раз. Кажу, покажіть адміністратору, як ви вмієте ви танцювати. Тому що як ви дригаєте ногами і руками, я знаю, а як обличчям, то ні. О, це тоді вам на акторську майстерність. Молодці, супер. Так, тепер перед тим, як ми станемо, давайте дамо слово Міші та Олі, хто ручки підняв, і стаємо на ніжки. Міша, що ти хотів сказати? Міша кудись побіг, давайте спитаємо у Олечки. Олечка, прошу. Привіт, зайчику. Що? Мене не зовут Оля. Як тебе звати? Вероніка. Веронічка, дуже приємно познайомитись. Ти хотіла просто нас попередити, що тебе звати Вероніка? Ні, у мене було недавно день народження, і я нарисувала таке, космос. Вау, нічого собі, я думала, що це хлопчики тільки космічні картини роблять, а виявляється, Вероничка теж любить таку тематику. Круто. Так,
Так, і Міша нам ще хоче сказати, дітки, хто вже був у нас в ефірі, трошки пізніше, після наступної вправи, добре? Міша, кажи привіт. Ось, мамочка мені купила ось такі ріжки. Угу. Ось, з дзвіночками, і ось таку машину Бетменову. Ох, Боже, мама тебе, напевно, вже просто забалувала цими іграшками. Тебе завжди ти прилітаєш до нас на заняття з новою іграшкою. В тебе там ще є місце на парковці для твоїх машинок? Ну, вон там лего-конструктор, машини, маленькі машини. Тобі скоро прийдеться, напевно, окрему кімнату виділяти для твоїх іграшок. Там в тебе стільки вже цього цікавого, стільки ти вже мені цікавесенького показав, що вже можна екскурсію проводити в Міші вдома. Да? Так, окей, стаємо на ніжки, давайте з вами пограємося в сніжки. Але такі особливі. Встали на ніжки. Що ми з вами робимо? Зараз ми будемо з вами брати уявну сніжку і кидати на свій гаджет. Тобто, в принципі, ви маєте в мене попасти. Але з кожною сніжкою ви маєте говорити певний звук. Дивіться, тік. У нас зараз будуть дві буквочки Т і буква К. І між ними будуть різні голосні. Тік, тек, так, ток, тук. Тик. Важливо в цій вправі чітко говорити кожну буквочку, це раз. По-друге, бути енергетично заряджені. Згадайте, як ви кидаєте сніжки. Ви ж не кидаєте їх ось так. Тік. Так. Ні, ви до цієї сили. Тік. Так. І от мені важливо зараз, щоб ви включили максимально всю свою силу та енергію. Але до вас, проханечко, відчувайте, так? Не треба кричати прямо на всю кімнату, щоб у вас там вікна потріскалися, ні. Але щоб це було енергетично, домовилися? Робимо так, кидаю перше я сніжку, а потім ви і повторюєте звук. Добренько? Тобто я кидаю тік, і ви в мене кидаєте тік. Я кидаю тек, і ви в мене кидаєте тек. Приготувалися. Я перша. Поїхали. Тік! Угу. Тек! Олечка, ми, на жаль, вас не чуємо щось. А, не знаю, в мене вроді... Так чуємо. Отак, ага. Певно, не чутно було самих звуків, просто окремих. Ага, зрозуміло. І тик! Молодці! Далі, наступне словосполучення дінь. Дінь, день, дань. Приготувались, поїхали. Дінь! День! Дань! Донь! Дуня. І динь. Супресно. І останнє, що ми з вами будемо кидати, мір. Мір, мер, мар, мор і так далі. Поїхали. Мір. Мер. Мар. Мор. Мор. Вероничка, ще звук треба давати, не просто робити фізкультуру, кидати сніжку, а ще й говорити. Мир! Угу. Класно, молодчинки. Повернулися на свої стільчики, зараз з вами повчимо або згадаємо наші три скоромовочки і далі будемо знову ж таки рухатися. Отже, давайте з вами зараз поспілкуємося нашими скоромовками, як ми з вами зробимо. Після скоромовок дам слово вашим ручкам. Домовилися? Давайте вже зробимо блок зі сценічною мовою, потім ще дам можливість поспілкуватися. Отже, зараз ми з вами згадаємо наші скоромовки. Хто не згадає, я буду допомагати. Ви, в принципі, можете за мною повторювати. Ми з вами будемо зараз розповідати один одному секрет. Скоромовку. Тобто в нас буде зараз три потужності. Перша потужність – це
сценічний шепіт, коли ми щось розповідаємо, але максимально тихенько, створюючи ефект, ніби це дуже секретна інформація. Але важливо розуміти те, що на сцені ось так шепотом ніхто не розмовляє, бо глядачі тоді вас не почують. Тобто голосочок все одно трошки залишається. Добренько? Давайте так, трьох обов'язково включу, і хтось нам розповість шепотом. Добре? В прямому ефірі, хто побажає. Далі, наступна коромовка. Ми будемо когось повчати. Так? Коли ми вчимо, то ми, звичайно, це робимо гучно, щоб та людина, до якої ми звертаємося, нас почула і більше не робила того, або навпаки робила те, що ми її просимо. І третя наша скоромовка буде звучати так, ніби ми намагаємось до когось докричатися. Тобто, коли ми когось гукаємо, ми навпаки розтягуємо слова. Але знову ж таки, так, ми кричимо на всю кімнату, а просто даємо нашому голосочку польотність, далеченько-далеченько. Так, отже, але все по порядочку, почнемо з нашого шепоту. Секретна інформація. Розповідаємо цю скоромовку. Гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий тебе прив'яже. Старайтесь за мною повторювати. Поїхали. Гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Угу. Тільки Тимурчик, ось тут ручки настав, щоб ти язичка не прикусив. Добренько. Давайте ще раз. Поїхали. Гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Угу. Так, хто в нас сміливий, хто хоче розповісти мені цю історію про... Ага, бачу, Лілічка підняла, Веронічка, і бачу голову Софії і руку Мілани. Цікава історія. Окей, добре, ага, і Даша. Ну, давайте тоді четверо наші дівчаток, буде не три, як я казала, чотири. Включаємо Лілічку тоді, прошу, Лілічка, по секрету, поїхали. Угу. А я не чую тебе, трошки гучніше. Або мікрофончик вроді включений. Дашуль, ти теж не чуєш, да, Лілю? Я теж не чую. Лілічка, сонечко, а попробуй щось сказати не скоромовкою. Просто так. Скажи привіт, Олю. Привіт, Олю. О, здрасте, а що це тоді твою скоромовку не чутно? То тут, значить, дивись, то ти, значить, занадто вже, занадто тихо її кажеш, прям геть в шепіт пішла. Звук все одно має летіти до нас, просто трошечки тихше. Добре? Ану, давай ще разок. Гей, малий. Гей, малий, си малому, хай малий малому скаже. Хай малий теля прив'яже. Умнічка, молодчинка, супер. Ти так обережно розповідала, щоб ніхто-ніхто не почув. Молодчинка, і все чітко. Так, супер, далі Веронічка. Вероніка розповідає нам свій секрет. Поїхали. Гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Так, Вероничка, тільки ти мені розповідаєш, просто, знаєте, це як в садочку ви любите віршики вчити. Гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Про що ця історія? Що ти хотіла нам розповісти? Не зрозуміло. Треба робити акцент на головні слова, вкладати глядачу кожну думку, яку ти хочеш нести. Тому важливо, да? Гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаж, хай малий, найголовніше, що ж вони там мають сказати, що за інформація. Тому, гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже.
О, так це ж інша справа. Умнічка, Вероничка. Добре, далі. Дашуля до нас. Беліменко залітає. Дашунчика, давно не бачили, дуже рада тебе бачити. Так, давай, Дашуня, покажи майстер-клас. Хей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Умнічка, взагалі нуль претензій, тільки оплески і компліменти. Умнічка, і навіть зіграла і ручкою там, і поглядом, супресно, молодчинка. Так, і Софійка на фінал, дівчатка інші підняли ручки, я вам дам іншу скоромовку, інше завданнячко, щоб ми не повторювались. Так, прошу, хто в нас буде? Міланка, да? Давай, Міланочка. Хей, малий, скажи малому. Хай малий малому скаже, теля прив'яже. Умнічка, молодець, умніця. Можна трошки сміливіше. Ти прям так обережно-обережно, але все одно все було чітко, крутесно. Міланка, мої оплески тобі, ти крутячок. Добренько, тепер давайте повчимо. Зараз ми будемо з вами в образі, давайте так, строгої бабусі, яка оце вийшла. Сидить під під'їздом, дивиться, як хтось щось грається, щось їй то не подобається, то не подобається. Тому вона зробила зауваження, тому зробила на того, накричала така, знаєте, бабуся Бурчунка. Сидить і бу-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 бу. Оце ми зараз з вами зграємо такого персонажа. І отак вона, да. І ось зараз вона нам розповідає, що бабрались брудні баюрі два бобри бронатно-бурі. Правда, брате бобре, добре, дуже добре, брате бобре. Дивись, вони тут повиходили, граються в багнюці. Так, набундючилися. Можна там пальчиком, якщо що, їм там щось пригрозити тим бобрам. Поїхали. Бобрались брудні баюрі, два бобри, брунатно-бурі. Правда, брате, бобре, добре, дуже добре, брате, бобре. Давайте ще разочок, щоб зафіксували, і далі поодинці, хто побажає. Поїхали. Бобрались брудні баюрі, два бобри, брунатно-бурі. Добре, брате, бобре, дуже добре, брате, бобре. Аня Тимурчик, не знаю, наскільки знають скоромовку, але були дуже в крутезному образі. Прям так сварили ж за щось мене, так вже сварили, молодчинки. Так, окей, хто в нас сміливий, хто тепер насварить мене в прямому ефірі, зробить зауваження, покажіться мені там ручку. Відправте або просто помашіть. Можна іншу скоромовку. Якщо ви погано знаєте цю скоромовку, можна іншу. Я бажаючи. Вероничка, будеш, да? Лілічка. Поїхали, тоді. Бачу просто, хто ручку підняв. Я Так. хотіла показати, яка я на першому занятті нарисувала замок. Дуже гарно, так, але ми домовляємося, що ми не перериваємо ці вправи, бо ми зараз все забудемо. Дякую, Віронічка, дуже гарно. Лілічка, ти скоромовку розповідаєш? Я хотіла показати мене такий лапі, цього хапіді, такого середні. Да. Є А така машиночка. скоромовку ти мені розкажеш чи ні? Дуже гарно. Лілічка, давай будемо домовлятися, що ми між вправами не посеред вправи показуємо іграшки, а між вправами. Добренько, бо виходить, що ти трошки збиваєш нашу вправу. Так, я так розумію, в нас всі сьогодні добрі, всі вирішили секретиками ділитися. Окей, і наостанок, ще третя наша скоромовочка. Давайте додамо нашому голосу польотності. Тобто, уявіть, що ви стоїте, наприклад, на одному березі річки і намагаєтеся докричатися до свого друга або до своєї подруги, яка стоїть на іншій стороні річки. Да? Коли ми намагаємось докричатись, то ми тобто робимо голосочок таким більш польотним. Отже, поїхали. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Біг додому лісом. Лис шелестів над лисом ліс. Поїхали.
Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. Угу. Є бажаючі в нас самостійно розповісти? Віронічка, ой, Лілічка, це ти на скоромовку руку тримаєш? Давай, окей, Лілічку включаємо тоді, давай. Я ось знаходжу десь далеко від тебе, ти намагайся до мене догукатись. Поїхали. Умнічка, молодець, трошки зв'язочок пропадав, але я бачила, що ти намагалася. Крутесно, дякую. Анютка, ти також хочеш, да, спробувати? Ручку, я бачу, тягне Анна в нас. Давайте. Так, Анютка, прошу тобі слово. Підказувати скоромовку? Я хотіла показати мою учбу. Так, да, чудесно. А як ми домовлялися, що в нас закінчується вправа, і потім ви показуєте своїх класних іграшок? Без питань. Ви ж бачите, я завжди стараюся дати вам слово, але щоб ми не переривали вправу. Так, окей, уточку нам Анютка показала. Як звати твою уточку? Кафе-мімі. Мімі? Кафе-мімі. Ого, яка складна, кафе-мімі. Окей, супресно. Добренько. Тепер стаємо на ніжки. Давайте з вами трошечки порухаємося. Отже, згадуємо, у нас буде зараз три швидкості. Невеличка розминка і переходимо до нашої екскурсії по місту. Окей? Зараз розімнемо наші ніжки і наше тіло. Отже, ви рухайтеся по кімнаті хаотично. Тобто в одну сторону пішли, потім в другу сторону. Потім знову сюди пішли. Добренько? Тобто рухаємося по кімнаті. Якщо я кажу перша швидкість, ви рухаєтеся повільно. Якщо я кажу друга швидкість, ви рухаєтеся активно. Якщо я кажу третя швидкість, ви рухаєтесь максимально швидко, але не біжимо. Весь час ми йдемо, не бігаємо. Якщо я роблю один хлопочок, ви зупиняєтесь і не рухаєтеся взагалі. Якщо я роблю два клопочку, ви підстрибуєте, нібито перестрибуєте камінець, або якусь калюшку, або паличку, або ямку. Тобто ви собі уявіть, що ви перестрибуєте. Поїхали, починаємо з першої швидкості, рухаємося повільно. Десь, можливо, ви йдете, про щось думаєте. Знаєте, коли от у нас такий настрій, якийсь такий мрійливий, ми можемо йти, думати так. Як я хочу провести це літо? От коли буде тепло, я буду ходити на річку, буду купатися. А один хлопочик Оля зробила, Ромчику, треба завмерти. Тимурчик, завмерти. Тобто, коли ми рухаємося, так, в своїх думках фантазуємо, але слідкуємо вушком і слухаємо, коли пані Оля буде робити хлопочок. Рухаємося далі, друга швидкість. Поїхали. Активно, от ви йдете там на зустріч з другом, йдете в гості, йдете в школу чи в садочок. Ага. Два хлопочки перестрибнули щось. Так, не забуваємо. Угу. І йдемо далі, Ромчику, не стоїмо на місці, рухаємось. Угу. Перестрибнули. Завмерли, хлопочок був. Завмерли. Ще разочок хлопнула. А тепер, увага, третя швидкість. Поїхали, рухаємося, поспішаємо кудись. Поспішаємо, тільки не біжимо, а йдемо дуже швидко-швидко. Ось, дивіться, бачите, можна ось ходити. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, запізнююся, запізнююся на заняття. Де моя, де мій зошит, де моя ручка? Угу. Два хлопочки. Два хлопочки. Два хлопочки. Угу. Замерли, молодчинки. Супер. Окей, а тепер увага.
відмираємо, і ми з вами зараз пофантазуємо. Отже, я вам буду називати певне місце, яке є в місті, в принципі. Я думаю, що ви там точно були і бачили. Ваше завдання – згадати, що взагалі може відбуватися в цьому місці. Да? От, наприклад, якщо я кажу «зоопарк», ким ви можете бути в зоопарку? Ви можете бути просто відвідувачем, який прийшов і просто ходить і роздивляється різних тварин. Ви можете годувати цю тваринку. Ви можете бути цією тваринкою. Ви можете взагалі бути просто деревом, яке стоїть в зоопарку. Тобто мені важливо, щоб я назвала якесь місце, а ви собі нафантазували, ким або чим ви є в цьому місці. А я спробую, і при цьому ви маєте жити, так? Якщо ви, наприклад, відвідувач, то ви ходите, роздивляєтесь. Я буду дивитися на кожного з вас і буду пробувати вгадати, ким або чим ви є в цьому місці. Добренько? Отже, приготувалися. Зараз давайте почнемо з такого звичного для вас місця. Так, одну хвилинку, тут Каміла в нас щось ручку тримає. Да, Каміла, ти щось хочеш уточнити, спитати, тобі слово. Я хотіла сказати ідею про мальчачі, коли дівчинка показувала про інопланетяних як-то, ну, космічне. Ну, а я хотіла сказати, що я люблю і дівчачі, і мальчачі. Ага, я зрозуміла, це прикольно насправді, я теж люблю. В принципі, любила грати в футбол, хоча це вважається чоловіче, ну, хлопчача справа. Так, окей, приготувались. Давайте почнемо з такого місця, яке для вас достатньо знайоме. Дитячий майданчик. Що можна робити на дитячому майданчику? Згадуємо, придумаємо, ким ви будете і що ви будете робити. Поїхали, а я дивлюся. Що можна робити? Ось тут все тільки від вас залежить. Що ви придумали? Так, дивлюсь. Угу. Так, Тимур у нас вирішив бути деревом або якоюсь залізною конструкцією на майданчику, бо він стоїть і не рухається. Так, дивлюсь на інших. Ага, Аня в нас стільчик, можливо, якийсь. Або качелька, або каруселька, щось таке. Зайчик? Ні, десь поруч. Тоді ще придумай, бо поки не знаю. Ага, лавочка якась, напевно. Так, Софія, напевно, горка якась. Ой, Міланка, Софійка тримає. Угу. Так, Ромчик чомусь теж. Ти горка Ромчику, да, напевно? Ага, клас. Сашуня, ти щось придумала? Чи ти мама, яка сидить і дивиться за своєю дитиною, щоб з нею нічого не трапилося? Так, Даша. Даша в нас гойдалка. Клас, молодчинка, придумала собі рух, умнічка. Так, Лілічка катається на качелі, бачу, молодець. Так, Анна теж у нас гойдалка, все, зрозуміла. Це от дітки, коли сидять, да, ось так, пунь-пунь, в одну сторону, в другу. Ага. Умнічки, молодці, всі згадали це качельки. Софійка, бачу, ти теж у нас на качелі катаєшся. Супресно, класно, молодчинки. Фіксуємо, відпускаємо. Добренько, рухаємося далі. А тепер уявіть, що ви знаходитеся зараз на залізничному вокзалі. От кудись ви відправляєтеся. Ким ви там можете бути? Або чим ви можете? Може, ви будете потягом, чи вагончиком, чи чемоданом, чи, можливо, ви будете пасажиром. Все, що ви собі придумаєте, все, що у вас з'являється, яка картинка на слово «залізничний вокзал», без питань. Я по хлопочку починаємо, а я спробую відгадати. Раз, два, три. Поїхали. Так, живемо. От що у вас там відбувається? Так, ну Тимур з Ромчиком, напевно, в нас водії потягів, так, я розумію, бо це, напевно, да? Я, правда, не знаю, чи у потяга є там руль, але окей, нехай буде. Так, дивлюсь, Анютка щось там таке придумала цікаво, так її щось там скрючило цікаво, але я щось не можу зрозуміти, що то таке. Чи вона якийсь чемодан? Так,
Да, вгадала, супер. Так, Вероничка, напевно, в нас біжить, летить на потяг, щось вона спішить, запізнюється, напевно, дуже довго робила зачіску і запізнюється тепер на потяг. Класно, так, рухаємось далі. Ух ти, Софійка, годинник, я так розумію. Клас, да, у нас теж в Києві є красивий центральний годинник, такий величезний. Так, Каміла. Каміла в нас нібито як потяг, і це її цей колеса, да? Клас, умнічка. Так, дивлюся далі. Дашуня, у нас там щось їздить з тележкою. Даша, ти отой робітник, який тележку пропонує? Ні? Так, а ну зараз, ну щось, чи ти везеш дуже багато речей, я так розумію, бо ти щось явно везеш. А, може ти якийсь продавець морозива чи ще чогось? А включіть Дашу Біліменко, аж цікаво, бо я щось, бачите, не можу. Ще раз. Вагончик. Так. Ага, окей. А ти просто один вагон, правильно я так розумію, да? Ще, щас. Ага. Так. Да, все, супер, хорошо. Так, і ще Рагнар у нас там щось робив, але, Рагнарчику, я просто тебе бачу не повністю. Тільки от частинку, трошечки до стіночки підвинься, щоб я тебе повністю бачила. А, теж ти годинник, правильно я так розумію? Годинничок. Клас, супер. І бачите, Дашуня ще включила звук. Клас, бачиш, навіть придумав такий класний сигнал. Окей, хорошо, рухаємося далі. Тут до нас Віка підключилася. Віка, я називаю місце. І твоє завданнячко – перевтілитися або в людину, або в якийсь предмет, який характерний для цього місця. Так, окей, рухаємося далі. А давайте ми з вами зараз підемо на ринок купувати продукти. Тобто, що можна робити на ринку? Або ким бути на ринку? Або чим можна бути на ринку? Так, йдемо за продуктами. Придумали, ким або чим ви можете бути? Я даю хлопочок, і ми розпочинаємо. Оп, поїхали, дивлюся. Так, ух ти, Ромчик, я так розумію, якась палатка, під якою щось продають. Ні? Цікаво. Так, а що ж це може бути? Може, якийсь овоч? Чи якийсь фрукт? Ні? А, ти фрукт, да, якийсь? Банан чи? Банан, можливо. Чи груша? А що це в нас таке є? Так, а ну Ромчику включіть. Да, Ромчик, скажи, хто ти є? Я попросивим яблуком. А, ти яблучко. Ну бачиш, тоді треба було трошки круглішу форму, бо ти ось такий домік. І, да, о, отак супер, отепер я бачу круглу форму. Клас, молодець. Дуже круто, що ти вирішив бути саме продуктом, фруктом придумав. Молодець. Так, Тимурчик в нас теж скрутився, я дивлюся, в якийсь фрукт чи овоч кругленький. Так, Лілічка теж, я так розумію, це щось продається, да, Ліля, ти? Теж фрукт, окей, так. Вероніка в нас, я так розумію, купує, вона в нас просто вийшла, господиня за продуктами. Дайте, Тимурчик, включіть, будь ласка, Тимурчику звук, він хоче сказати. Кажи, Тимур. Я хотів сказати, що я був не фруктом, а овочем, баклажанчиком. Баклажан, от, дуже круто, коли ви конкретно собі придумаєте, що от я не просто якийсь овоч, якийсь фрукт, а конкретно Тимурчик сказав, я баклажан, Ромчик сказав, я яблучко. Це дуже класно, що ви конкретно для себе фантазуєте, ким ви є. Це дійсно для актора важливо. Так, рухаюсь. Ух ти, Сашунька теж включила. А, Саша Пономарьов, це, напевно, татко. Так, зараз розберемося. Так, а можна включити мікрофончик дівчинці, в якої підписаний Саша Пономарьов? І ми якраз перепишемо. Привіт, як тебе звати? Як тебе звати? Маша Пономарьова. Машуня, дуже приємно. А скажи, будь ласка. Мені було так, що телефон також онлайн. І у нього підписана Саша Пономарьова.
Да, я зрозуміла, Машенька. Дуже приємно, дякую, що сказала, як тебе звати. А скажи, будь ласка, ти дуже класну позу собі придумала, а ким ти є? Банано. А, ти банан. От тому ти така витягнута. Клас, умнічка, дякую, Машунічка, супер. Так, рухаємося далі. Віка, дивлюся на Віку. Так, Віка в нас, напевно, якась тваринка їй продають, да? Це в нас ринок, де продають різних тваринок, бо вона в нас фанат. Окей, супресно. Так, рухаємося далі. Кого я ще не дивилася? Так, Лілічка, ти вже... А, Ліля в нас була, я згадала. Да-да-да-да-да. Ага, ти теж у нас яблучко? Ага, так, Софія Міланка, дивлюся на вас. Ага, Софійка 100% нас щось купує, нагрібає там купу всього. Так, а Міланка, я так розумію, це в нас якийсь продукт стоїть. Так, я яблуко. Добре, рухаємося далі. Дашуня Біліменко, дивлюсь на тебе. Ага. Ти котик, я так розумію, да? О, прикольно, да, там котів можна знайти, і собачок багато. Вони люблять там під'їдати смаколики на ринку. Прикольно, бачите, Даша якась своя асоціація спрацювала з ринком. Так, окей. Рагнарчик, ти будеш нам щось демонструвати, бо ти кудись пропав з мого... О, з'явився, ага. Ти щось собі придумав? Угу. Так, я як завжди тебе бачу тільки одне око і вухо, але я так розумію, ти теж якийсь товар, так? А, зараз почекай, зараз Даша тобі включить мікрофончик. Помаши їй ручку, щоб вона зрозуміла. А, все, включила. Кажи. Я риба. Вау, крутезно, клас. Прикольно, бачите, а Рагнар пішов у цей рибний відділ, вирішив побігти фруктового овочевий. Клас, умнічки. Так, я тебе просто не повністю бачила. Ану, скажи, будь ласка, хто ти? Ти собі придумала, хто ти є або що ти є на ринку? Пані Оля, скажіть, будь ласка, хто? Тому що зв'язочок трошки переривався. А, Вероніка. Угу. Дякую. Так, зараз Веронічка включить тобі мікрофончик. Ага, щось теж лежить таке в нас плоске і довге. Я жираф. А, жираф? Ух ти, я зрозуміла. Прикольно, хорошо. І друга ще, Веронічка. Дашуня, я про другу ще хотіла тебе попросити. Угу. Так, Вероніка, а ти скажи, будь ласка, ким ти була? Банан. Банан, да. Ну, бананом я була апельсином. Окей, ти у нас любиш такі смачненькі, солодкі. Окей, хорошо, добренько, все. На цьому ставлю стоп по цій вправі. І на фінал, я пам'ятаю, минулого разу мене дітки просили згадати нашу гру «Баба Яга», тому давайте ми сьогодні зафіналимо цією грою, цією вправою «Баба Яга». У нас тут багато новеньких, тому я спочатку розповім. І тоді всі разом зіграємо. Отже, така історія. Ви маленькі гномики, яких піймала зла потворна Баба Яга і хоче сварити смачненький супчик. Тому, звичайно, гномики хочуть втекти від цієї злючої Баби Яги. Тому, поки я буду спати, хропіти тут тихесенько, ви, ваше завданечко, та, такий невеличкий театральний етюд, ви побачили, що я випадково біля вашої клітки, де ви закриті, залишила ключик. Ваше завдання – дотягнутися до того ключика, дістати його, уявний, звичайно, взяти ось цей замочок, який ось тут висить у вас на дверях, відкрити, обережно відкрити двері і втекти. Дивіться, ви все це можете робити, поки я сплю. Як тільки я прокидаюся, ваше завдання – завмерти і не рухатися, щоб я не помітила, що нібито гномики втекли. Домовилися? І дивіться, коли ви будете йти від своєї клітки до виходу, знову ж таки, ми не поспішаємо. Обережно. Ок? Зараз відійшли якомога далі до стіночки від свого гаджету. Туди-туди, прямо до стіночки. Ось там буде ваша клітка, де я вас закрила.
Ваше завдання – втекти з клітки Баби Яги. А я поки трошки посплю, добре? Це мені нашнилось. Що за сон такий поганий? Щось здається рухалося. Чи то мені здалось? Чи то мені приснилось? Ой, щось неспокійно. От. Гномики втекли! Окей, хорошо. Все, і тут казка закінчилася. Добренько, до вас питання. Присіли перед гаджетами. Підніміть мені, будь ласка, лайк, хто тягнувся до ключика і хто відкрив замочок, хто робив цей етюд. Замочком і з ключиком. Тимур, бачу, Ромчик. Ага, Машуня, молодець, Дашуня. Тобто всі, да, діставали ключ, бо я просто не всіх, може, помітила, там трошки очі закривала. Молодчинки, добре. А скажіть, будь ласка, хто дійсно йшов на ципочках? Тихесенько, тихесенько, підніміть мені лайк. Хто старався бути максимально тихо, тихим і непомітним. Умнічки, молодчинки, добре. А тепер підніміть ручку, кому зайшла ця гра і сподобалася гра в Бабу Ягу. Окей, клас, добре. Тоді будемо періодично до неї повертатись. У нас влітку взагалі був такий аншлаг щодо цієї гри, але трошки потім відійшли. Добренько, в нас буквально одна хвилинка залишається, і там скоро буде, я так розумію, наступне заняття. Тому у кожного 30 секунд час засікаю. І слідкую. Віка, прошу тобі слово, в тебе 30 секунд, щоб сказати, що ти хочеш сказати на останок. Я хотіла показати своїх тваринок. У мене тут є моська свинка, ось Пушок. Пушок, ми з ним познайомилися ще минулого разу, я пам'ятаю його. Часто вона похожа на чіпса, молоко у бабушки, а ця на лізуна воду. Добре, дякую, ваші 30 секунд вийшли, Вікусечка, переходимо до Лілічки. Лілічка, в тебе теж 30 секунд, все чесно, у всіх однаковий час. Я хочу показати, що учебні подарували з день народження. Угу, так, ви вже другий раз мені демонструєте свою прекрасну ляльку, крутезну, супер. Так, все? Так, Маша кудись втекла, бачу Вероніка. Вероніка, швиденько. Каміла, ти наступна. Я теж хотіла бути Баба Ягою. Ага, добренько. Я думаю, Веронічка, ми повернемося скоро до цього формату, коли ви будете бабами-йошками, боже, як це страшно звучить, і кощеями безсмертними, домовилися. Так, окей, Каміла, прошу. Я хотіла знову зіграти один раз в ту гру. Добре. Наступного разу, Камілочка, ми так зробимо. Обов'язково я повторю для вас цю гру. Так, Машуня теж хоче нам показати свого гарнюніка рожевого. Кажи, Машунчик, включений мікрофон. Ось. Да. А як його звати, скажи, будь ласка, і хто це? Мозик. Морзик, дуже приємно, класно, дякую, Машуня. Так, Ромчик, Тимур, давайте хлопцям дамо слово нашим славним. Спасибо за урок і усе, ще теж в мене. Да, класно. Не забувайте казати, ось дивіться, в мене є ось така красива коробочка, да? Називайте, як звати. Щоб ви вміли пояснити, що ви тримаєте в ручках. Дякую, Ромчику. Так, Тимур щось ще нам хоче сказати.
Якщо скажуть, то у мене є два чудіка. Ну чому чудики? Вони дуже малашні в тебе. Я так розумію, це черепашки, і, мабуть, і осьминіжка, мені здається. Ні, крабик. Краб. А, це крабик. Клас, взагалі вони такі мімімішні в тебе. Окей, так, ще в нас Рагнар тримає ручку, тому ми обов'язково дамо тобі слово. Прошу, Рагнар. Я хотів показати свою фігурку з Лего «Зоряні війни». Ого, нічого собі, тобі цікавий фільм «Зоряні війни»? Так. Ого, це ти крутий, нічого собі, прикольно. Я не знала, що в них є серія «Зоряні війни» у Лего. Класно, молодець. Є мультик окремо, є серійний мультик окремо ще. Я зізнаюся, я навіть фільм не дивилася, там геть трошки. Я просто не фанат фентезі. Тому я Шуля, цьому... сонечко. Слухаємо тебе. Ти продовжуєш артикуляційну зарядку? Мішуль. Олю. Олечко, ви мене чуєте? Олю. Так, діти, просимо вибачення. Пані Оля, щось з інтернетом в неї сталося. Зараз вона повернеться до нас. Олечка, ви нас чуєте? Я все ж таки встигла повернутися і попрощатися. У мене щось, походу, інтернет завис. Або ж, напевно, він натякає на те, що все, Оля, час вийшов, і пора прощатися. Так, дітки, всім дякую за заняття, тоді зустрічаємось наступного разу, і вже сьогодні вам обіцяю, що ми наступне заняття також обов'язково завершимо грою в Бабу-Ягу. Домовилися? Тож, всім гарного початку цього тижня, всім гарного новорічного настрою, і до зустрічі на наших заняттях. Всім па-па! Пока, народ!